ЗНО знову скасовують. У поточному році замість зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнти також складатимуть національний мультипредметний тест. Проте є нюанси. До чого готуватись цьогорічним вступникам? Розкажемо далі. У Міністерстві освіти і науки України розглядали два варіанти вступної кампанії – за результатами традиційного зовнішнього незалежного оцінювання або оновленого варіанта – національного мультипредметного тесту. У листопаді 2022 року стало відомо, що цього року абітурієнти будуть складати НМТ. На комп'ютерне оцінювання кожному вступнику даватиметься 180 хвилин на три предмети, і час між ними учасники тестування будуть розділяти самостійно. У нас є досвід минулого року, коли наші абітурієнти складали три іспити в один день. Ми це вже пройшли, ця модель у нас відпрацьована. Ми залишаємо цю модель і на цей рік. Дійсно, буде три іспити, які будуть складатися в один день. І відрізнятися буде ситуація в цьому році тим, що третій іспит можна буде здавати, обирати на вибір абітурієнта. Дмитро Драч складав НМТ минулого року. Він каже, що йому було важко готуватися до трьох предметів одразу, які треба було складати в один день. Проте можливість вибирати, який проходити першим, стала для нього великим плюсом. Що було для мене дійсно плюсом, це можливість переключання між завданнями. Якщо я розумів, що мені простіше здати зразу історію, я її здав і забув, або розумів, що математика складніша, то я міг почати з неї, бо там була можливість перемикання між завданнями. Зміна відповіді до того, як ти нажав завершити одну частину, можливо. Цього ж року планують зробити обов'язковими лише два предмети, а ось третій абітурієнти зможуть обирати. Остаточне рішення стане відоме у найближчі тижні, коли народні депутати таки проголосують за один з варіантів, поданих Міністерством освіти і науки. Крім того, тепер, аби скласти НМТ, кожен випускник має набрати мінімум 10% правильних відповідей від максимальної кількості тестових балів з кожного предмета. Ну, умовно кажучи, якщо з української мови максимальний тестовий бал 45, то порог буде встановлено 5. Тобто, якщо дитина набирає 5 тестових балів, це і буде означати, що шкальований бал у неї буде дорівнювати 100. 6 – наступний крок. Абітурієнти складатимуть мультипредметний тест в електронному варіанті, виключно в екзаменаційних центрах. На тимчасово окупованих територіях, як і минулого року, тести не складатимуть, оскільки там заблоковані державні реєстри. Як зазначив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, учасники, які не зможуть дістатися до місць проведення основної сесії тесту, зможуть подати заявки для участі в додатковій або спеціальній дистанційній сесії тестування. Ми в цілому абсолютно узгодили позицію, що всі пільгові категорії, учасники з тимчасово окупованих, з деокупованих територій будуть мати можливість вступати за дистанційною моделлю за їх вибором. І після впродовж 3 місяців вони мають укласти договір вже, приїхавши в заклад освіти і приступивши до навчання. Окрема категорія, як і в минулому році, буде стосуватися закладів військової освіти. Вже у травні цього року на сайті Українського центру оцінювання якості освіти буде оприлюднений демонстраційний варіант всіх блоків тестування, тому абітурієнти зможуть попрактикуватися у виконанні завдань. Вікторія Бєлік, Артур Захарченко, новини «Правда тут».